п'ятницю 23 липня ми згадуємо пам'ять святого Антонія Печерського. Для нас, українців, це особливе свято, оскільки його вважаємо зачинателем монашого життя на наших землях. Його разом з його учнем Теодозієм ми особливо вшановуємо, оскільки вони для нас стали тими, хто принесли оцей спосіб життя монашого подвижництва, і через них він поширився на наших землях. Можливо, для багатьох з вас буде цікавим дізнатися, що тут, на Київщині, далі продовжує існувати обитель святого Антонія Печерського, яку провадять монахи Студійського уставу. Так, не дуже давно, декілька років тому, цей монастир був заснований у місті Обухові. І сьогодні він радо прийме паломників, які спішать по допомогу і підтримку до святого Антонія Печерського. У суботу, 24 липня, ми згадуємо пам'ять ще однієї визначної української святої – блаженної київської княгині Ольги, яку ми називаємо рівноапостольною, оскільки вона доклалася до того, щоб християнська віра поширилася на землях Київської Русі. Для багатьох з вас, можливо, невідомо, але це також є дуже важливо, що у хрещенні вона насправді носила інше ім'я. Не Ольга, а Олена. Хоч ми зараз багатьох наших діточок, коли охрещуємо, називаємо ім'ям святої Ольги, сама свята Ольга, як виявляється, носила ім'я Олена у хрещенні. Це для нас ще раз є свідченням того, що насправді наше ім'я освячується нашим життям. Тож, нехай за заступництвом і молитвами блаженної київської рівноапостольної княгині Ольги Господь зійшле усім нам свою благодать і мир. У середу 28 липня згадуємо пам'ять особливого для нас святого – Хрестителя Руси України, рівноапостольного великого київського князя Володимира, у хрещенні названого Святим Василієм. Для нас він є немов батьком віри. Для нас він є тим апостолом, через якого ми прийняли благодать християнської віри. Для нас він відкрив ось це світло Христової віри. Для нас він став просвітителем, просвітив нас світлом богопізнання. Нехай день пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира стане для нас ще раз нагодою подякувати Богові за дар нашого особистого хрещення і нашої віри.